Минулого року волонтери акції «Старість в радість» зібрали близько 12 тисяч гривень. Ця сума дозволила зібрати 226 подарункових наборів для мешканців Сумського геріатричного пансіонату. Старички нас зустрічали, хтось зі сльозами, хтось з улибкою. Бабушка одна, вона відкривала пакет і говорила, це все мені, ви нічого не заберете. Були такі бабушки, які давали гроші, там у нас були дітки маленькі, ходили поздравляти. Вони давали гроші, це тобі, це на другу якусь акцію. Одні там угощали дітей мандаринами. Активісти акції збирали не лише кошти, а й різноманітні речі, книги, посуд. За допомогою небайдужих сумчан мешканців пансіонату вдалося привітати ще з 8 березня Днем захисника Вітчизни та Днем Перемоги. Тепер благодійники знову взялися до роботи. На носі Новий рік. Ми хочемо в цьому році розширити свою територію і ще охватити Ахтирський. Тоже дом-інтернат для людей пожилого возрасту, там живе около 125 чоловік. Чому не город Суми? Ну і город Суми теж, але чому розширяємо територію? Нам хочеться показати, що старички, вони є везде. У нас в області около 5 пансіонатів, але це найближче. Те, що ми зараз можемо охватити своїми силами, ми сподіваємося, що вийде. Організатори створили точки прийому речей та встановили скриньки для збору коштів. Салон-студія «Зима Стайл». Вот, там стоит тоже коробочка для денег, если там кто-то может пожертвовать деньги или же принести туда готовые подарки или вещи, вот можно туда приносить. Потом магазин «Свитерок» в атриуме на втором этаже тоже нас поддержали, также в пединституте. Благодійна акція «Старість в радість» надихнула її організаторів на ще одну добру справу. Тепер вони збиратимуть кошти і речі на підтримку дітей Білопільської школи-інтернату. Анатолій Кравченко, Віталій Старостенко, АТВ.